У Збаражі відбулася виставка ляльок, які створила волонтерка та переселенка із Луганщини Олена Хмельницька. Жінка переїхала на Тернопільщину із Рубіжного ще у березні 2022 року. Лялькарством Олена займалася ще у рідному місті. За цей час ми з дітьми створювали дуже багато різних робіт творчих, брали участь в різних конкурсах, самі оформлювали місцеві виставки. І діти так захопилися створенням ляльок, що у нас перша колекція налічувала більше 150 штук. Це було окрасою нашого міста. Всім, хто приїжджав в гості в наше місто, ми дарували цих лялечок. От вони зараз десь живуть по світу, ті і вижили, що роз'їхалися, що були подаровані. У Збаражі жінка вирішила продовжити виготовляти ляльки. Говорить, цю справу не хоче залишати у пам'ять про ті часи, коли вона жила та навчала цьому дітей Луганщини. Всі дітки опинилися в дуже складних умовах, розкидані по світу. У них немає матеріалу для роботи. А своїм прикладом, власним прикладом, я показую, що не треба здаватися, не треба кидати улюблену справу. Самі ляльки усі різні. Олена розповідає, присвячує свої витвори певним людям та подіям, які зараз відбуваються в Україні. Ляльку «Азов» створювало троє людей. Воїн зробив меч, родом із Сєвєродонецька, це воїн Олег Проценко. Майстриня зі Збаражу, пані Галина, вишила одяг, а я вже зібрала цю ляльку. І я прошу місцевих майстринь саме для того, щоб поєднати творчість Луганщини і Тернопільщини. Олена розповідає, що має в планах продовжувати разом із своїми збаразькими учнями виготовляти ляльки. Зараз майстриня працює над ще однією лялькою. Її Олена присвячує воїнам-азовцям, захисникам Маріуполя. У кожного регіону є щось своє, таке неповторне, відмінне. І я мрію, коли я повезу цю виставку вже до себе в Рубіжне, щоб на прикладі показувати от і творчість, на прикладі ляльок, прям вишиті оці сорочечки, які вишивали тут збаражські майстрині. Загалом Олена Хмельницька представила 32 ляльки. Мистриня говорить, далі хоче збільшити колекцію та представляти свої витвори у різних областях України. Виставка ляльок у Збаразькому замку триватиме до кінця липня.